за рахунок субвенції з державного бюджету, місцевим бюджетом, на здійснення підтримки окремих закладів та заходів у системі охорони здоров'я передбачено асигнування в сумі 3 083 000 гривень. Це теж на нашу на наш обласний центр лікування інфекційних хвороб. Ці кошти розподілені Кабінетом міністрів в травні місяці 2 мільйона і 1 083 000 гривень на червень. 14 травня кошти перераховані до установ. Ще лікарня заключила, має договір з Національною службою здоров'я, і там щомісячний там обсяг фінансів у них є, але ми, управління охорони здоров'я, не являємось стороною цього договору. 2 мільйона ми, які повинні були, ми перерахували на заклад, і заклад отримує ще за якусь суму з Національної служби здоров'я. І заклад повинен заключити договор з НСЗУ на пакет COVID. Там теж буде якась сума. І знов те ж саме, ми не являємося стороною, ми не є стороною договору. Виплати за травень є 2 мільйона. Це ті, що ця субвенція, чи не субвенція, чи рішення облради, Бог його знає, 2 мільйона. Плюс 600 тисяч за рахунок НСЗУ є. І плюс 1 500 000 я зекономила в квітні. Ітого вважаємо. 2 плюс 1 500 000, 3 500 плюс 600, це 400. Тобто додатково мені потрібно 1 900 000, щоб виплатити повністю зарплату. Для зарплатні на травень, щоб ви мені розуміли, мені потрібно 5,5 мільйонів. Я знаю, що на сьогодні мені не вистачає 1 900 000 гривень на зарплату на травень. Їх не вистачає, де їх взяти, я не знаю. Управління з цього приводу не знає, що робити. І я не знаю. Мені знову потрібно чи на сесію йти, чи президенту писати, чи я не знаю, що робити. На червень. Управління взагалі каже, чекай, може буде, ніякий пакет нам на травень не підписали, ніякий ковід. Це знову морозиться від цього пакету, він не збирається його підписувати. А на червень мені, виходить, разом, от у мене 1 900 000 треба на травень, і на червень там ті ж 5,5 мільйона, так у мене взагалі є всього 1 000 000. Ми платимо за готовність закладу. Тобто, в незалежності від того, чи є в цьому закладі пацієнти і скільки їх, він заклад отримує від нас аванс і отримує в кінці місяця повну оплату. За рахунок авансу заклад зможе придбати всі необхідні ліки, підготуватися і, звичайно, сплачувати заробітну платню з урахуванням всіх гарантій, які були надані урядом, про 300%, з урахуванням в кожний з цих пакет включена ця гарантія, для того, щоб заклад був готовий прийняти хворих на коронавірус.